український народ. Німецьку фабрику продати! А мені підпорити? Голосовую сьогодні українську владу. Розкажіть, будь ласка, що за ситуація зараз трапилась? Та нічого, просто президент прийшов в Україну, в зал і там щось розказує нам про світле майбутнє, про те, який він сильний лідер. Я йому хотів просто задати запитання, чому Липецька фабрика Рошен ще досі працює і там сплачуються податки. Все, хотіли просто на цьому плакаті йому повісити, і щоб він не забув отримати свою обіцянку і її продати. Бо тому що вони зараз сплачують податки в російську казну, за яку купляють зброю, і потім вбивають наших хлопців. Оце моє запитання. Поприбігали його від блоку Петра Порошенко його колеги, його підопічні, і не дали нам цього зробити. От і все. У нас така демократія, у нас така свобода слова. А як вони аргументують це? Ніяк, вони не аргументують, в них немає аргументації, тому що вони вже настільки скочуються до рівню цих, знаєте, політиканів, що вже немає ради. І дуже прикро, що це люди прийшли, які стояли на Майдані. Вони вірять олігарху Порошенку, ну хай вірять далі. Ми побачили наприкінці, як вони з вами розмовляли, а що вони вам казали саме? Нічого не казали, в них мотивації нема. Вони просто вийшли і, знаєте, як колись партія регіонів поводилась. Вони щось робили і ніколи в житті не пояснювали, що вони роблять. Так само ті прийшли і говорять, що вони просто прийшли постояти. Ну, вони ж не прийшли постояти. Це побачив Гройсман, підійшов Кубів, Кубів ходив між рядами, і тут приходять нам когорта на балкон просто постояти. Ну, ви розумієте, для чого це все зроблено. Але вони котяться до того всього, а ви, як засоби масової інформації, маєте це все оприлюднити, щоб люди бачили цих революціонерів. Плакат у кого? Де? Та ж порох, там тих його. Тому що, виявляється, ми живемо в такій демократичній країні, в такому демократичному парламенті, що навіть народним депутатам не можна висловити свою думку щодо того, що відбувається в країні. Тільки тихо, тихо, будь ласка, виступав президент, треба з повагою до президента. Вон питання про Липецьку фабрику, розумієш? Він ж платить податки в російську казну. Хотіли запитати, коли він її продасть. В цьому результаті посходили з його, прийшли, знаєш, прийшли, ми тут постоїмо. Кажу, я прийшов, вивісти плакат. Свобода слова.